І першою буде співати пані Надія. Надія, правильно? Так. Надія – це та, яка замовила пісню в першому турі, яку ми працювали так, як змогли. Скажіть, будь ласка, ви сьогодні на караоке на Майдані тому, що просто прогулювались, чи ви спеціально приїхали? Я спеціально приїхала. Я приїжджаю частенько. Навіть попала була сюди на сцену один раз, 24-го на День Незалежності, 24 серпня. І я попала на сцену, а за звучністю хлопків я не попала на фінал. За мене мало прохлопали. Думають, що я, якщо я вже пожила, то я якусь заспіваю, мабуть, несла Галя воду, а в мене репертуар такий крутий. А ви вважаєте, що несла Галя воду, це не крутий репертуар? Ні, я вважаю, що ні. Декілька слів про себе. З Києва пенсіонерка, живу одна, життя не склалося, мрак. Із лексикона Елечки Людаєтки. Мрак, ну, добре, тобто сьогоднішня передача буде якимось... Співати люблю. Ще одним світлим плямою для вас, да? Так. Скажіть мені, Надія, а ви співали десь в професійному своєму... Професійному не співала, співала в фольклорному ансамблі, називається «Барвінок». Але керівник Царства Небесне померла 5 років назад. І ви розпалися? Вони там є, але я з ними не можу, нема керівника. Надія, вдруге роби спробу виграти програму «Караоке на Майдані» для того, щоб заволодіти званням найкращої народної співачки і отримати телевізор. Правильно, Надія? Так. В цьому ж повинна бути мрія кожного, хто прийшов співати в другому турі «Караоке на Майдані». Пісня. Пісня «Ганзя». Надія, перша учасниця другого туру, ваші оплески, її слухаємо. Надічка, трошки була інша тональність. Так, не моя тональність. Ну, оплесків ні, було дуже мало, от що мене бентежить. Будь ласка, давайте підтримуємо Надію. Да. У вас, сподіваюся, тональністю буде все нормально. Все прекрасно. Судячи по вашому хайру, ви готувалися. Вам подобається? Добре, мені подобається. Мені дуже приємно, що вам подобається. Ну ти серйозно? Ти готувався до караоке і зробив собі зачіску? Ні, я після роботи тільки приїхав і заїхав к вам. І зараз опять на роботу просто. Ти такий змурений, що я навіть не хочу питати, де ти працюєш. Не повірите, вокалістом в караоке. Да? Ну які пісні сьогодні вночі були найбільше переспівані? Рюмка водки на столі, як завжди. Ну, досить подивитися от сюди, от на ці мішочки, щоб зрозуміти, що рюмка водки, да. Ти вчився десь співати? Ні. Тільки у лічного преподавателя по класу вокал брав там кілька уроків. Лічного, це хто, вибач, де це було? Це Раїса Ніколаївна в місті Харкові. Ти сам з Харкова? Ні, з Дніпропетровська. Ти їздив до неї щотижня? Ну, у мене там родственники, да, і я дуже часто у нього бувало займався з нею. Що співаємо? Співаємо «Подарок авіатор». Свечи догорели, воск оставил след. Счастье, как мгновенье, больше нет. Прозвенит струною в облаке рассвет. Ты была со мною, но больше нет, разбивает стекла капли летнего дождя. И уходя все вместе, друзья,
ты оставишь подарок. Одинокие небеса, без печати и мара, без обратного адреса и нажатием клавиш изменяются этажи. Ты в подарок оставишь поцелуй и немного лжи. Друзья, громче ваши аплодисменты! Видно, видно, що людина працює в караоке-клубі. Далі співає Галя. Галя. Галя, ти ніколи не була в караоке на Майдані? Ні. Чесно? Ніколи, чесно. Ти мені знайомою, здаєшся, Галя. Ні. Ні? Вставай тут. Розказуй, хто ти така, звідки, чим займаєшся? З міста Львова. Угу. Працюю на державній роботі. На державній службі? Державна служба, яка називається санітарно-епідеміологічна служба, СЕС. Так. Добре. Ти приїхала на караоке, чи ти приїхала просто в Київ за справу? Якщо чесно, я приїхала своєю подругою, яка зараз поїхала по своїх справах, по роботі. Угу. А ви приїхали без хлопців? Так. Шукаєте хлопців чи ні? Чи у вас вже є хлопці? Ну, напевно, так як всі дівчата. Шукаємо, чекаємо. Ви там ніхто не залишився? Може, хтось є. Але ти цього не знаєш. Може, знаю, може, ні. Львівська дівчина приїхала супроводжувати свою подругу, яка приїхала в Київ невідомо навіщо, але вона її супроводжує, співаючи в другому турі програми «Караоке на Майдані», пісню «Грішна любов». Зрозуміло, навіщо дівчина приїхала в Київ? Поспівати в «Караоке на Майдані» я маю на увазі. Жила, мила забрала, та невже любов та грішною була, а понад горами хмари, наче соколи, а понад горами зорями високими. Я ж до тебе не побігла, попливла. Ваші обласки, Галі. Підождіть. Ми ще не послухали, як співає представник міста. Народився в Закарпатті, проживаю в Києві вже 16 років. 16 років тому, в 16 років приїхав сюди навчатися. Вже екватор. Де навчався? Педагогічний університет Драгоманова. На якому факультеті? Музика? Музика і співи. Трапа. Ну, розказуй, як твоє життя 16 років зараз протікає, після того, як ти приїхав сюди? Протікає по-різному. В принципі, все добре. Одружився. Дружина тут чи вдома? Тут. От там десь ззаді вболіває. А діти є? Нема. Працюємо. Працюючий мужчина. Скажіть мені, а де ви працюєте зараз, після того, як набули таку освіту музичну? Після того... За фахом чи ні? Ні, не за фахом, звичайно. Ну, особистий водій керівника. А твій керівник не збирається на вибори в депутати там? Ні. Він взагалі не політик. Він нормальна людина? Дуже нормальна. Шановні громадяни, останній учасник киян. Сьогодні двоє киян. Надія і ти. Ми тебе вже називаємо киянином. Кажуть, та людина, яка прожила, по-моєму, 7 років в місті, вже може, чому 7? Я десь таке читав. Чому 7, а не 8, а не 10? Не знаю. Але киянин співає пісню. Музикант. Групи «Воскресіння». Це серйозна композиція. Я сподіваюся, що вона в тебе вийде. Свой сюртук на спинку стула, музикант. Справив нервною рукою на шиї чорний бант. Подойди скорей поближе, щоб лучше слышать, если ты еще не слишком п'ян.
несчастных и счастливых, о добре и зле, о лютой ненависти и святой любви. Что творится, что творилось на твоей земле? Все в этой музыке ты только улови. Вокруг тебя шумят дела, бегут твои года. Зачем явился ты на свет, ты помнишь не всегда. Звуки скрипки, все живое, скрытое в тебе разбудят, если ты еще не слишком пьян. О несчастных и счастливых, о добре и зле, о лютой ненависти и святой любви. Спасибо, Івану. Ви почули чотирьох учасників: Міша, Ваня, Галя і Надя. І я так зрозумів, що у фінал абсолютно точно, на жаль, не потрапила Надія. Надічка, народ чомусь якось не... Шурувати додому, да? Та ні, чому шурувати? Можна просто йти. А можете побути з нами, але ви будете віднині не одна, з нашими яйцями. 10 яєць. Да? Подарунок, який дякую. Я дарую кожному, хто... Щиро дякую. Я була дуже приємно вражена ведучим, оператором. Тобто мною? Так. Угу. Була дуже приємно вражена ведучим Ігорем Кондратюком, оператором, зрителями. Костя. Костя, оператором Костею. Mm-hmm. Він так старається, він так знімає все досконало. Костя, ти красень. От глядачами, які мені мало, але все ж таки аплодували. І скажіть, будь ласка, спасибі ще Льоші, звукорежисеру, тому що він ображається, коли його не дякують. Звукорежисеру Льоші. Mm-hmm. Я, мабуть, всю вашу команду тепер уже знаю. Таміла у вас ще є, яка репетирує з нами на початку. От, все дуже... Коли закінчиться караоке на Майдані, то книгу спогадів напише Надія, з якою ми зараз прощаємось. До побачення, спасибі. Увага, підйомом рук, а не гамором на Хрещатику, голосуємо за тих учасників, які залишились. Отже, хто хоче, щоб у фіналі співав Михайло, підніміть руки, будь ласка. Спасибі. Хто хоче, щоб у фіналі співав Іван, підніміть Іванові руки. Дякую. І хто хоче, щоб у фіналі співала Галя? Галя. Галя і Іван? Два. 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 Я... Дивіться. Стоп. Стоп. Добре, окей. Ви захотіли, щоб було гамірно на Майдані? Давайте переаплодуємо. Я просто порахував руки, у Міші було менше. Хто хоче, щоб у фіналі співала Галя? Ваші обласки Галині. Хто хоче, щоб у фіналі співав Михайло? Ваші обласки Михайло. І, до речі, менше. І хто хоче, щоб у фіналі співав Іван? Ваші обласки Івану. Я на обласках собаку з'їв, вибач, ну... Спасибо большое, спасибо. Я думаю, що зіграла роль невдала твоя підводка про себе. Хоча ти співав дуже, ну, вибач, інтелігентно. Як для людини, яка співала дві години тому рюмку водки на столі. 10 яєць – це про перепустка в наступну передачу. Прийди, коли ще поспіваємо. Добре? Ваші обласки Михайло, ми з ним прощаємось. І ми залишаємось у фіналі з представником Закарпаття тире Києва Іваном і з представницею співочого Львова Галиною. Ваші обласки фіналістам сьогоднішньої програми.